На сесії міської ради запрошений заступник міського голови, завідуючи відділами, начальник управлінь, служби відповідні, засоби масової інформації, представники силових структур, депутати обласної ради, всі запрошені до зарубання. Нема заперечень щодо участі в роботі, зазначених висок? Немає. Для роботи сесії нам необхідно брати секретаріат. Серйозно. 33-й сесії, воно не відповідає ні нормам закону, ні регламенту Ніжинської міської ради. Чому? Стаття, на яку висилали, 46-го, значить, закону України про місцеве самоврядування, там є частина 14-та, яка говорить про те, що скликання чергових, позачергових сесій, порядок проведення сесій, значить, регламент проведення сесій відповідає тільки регламенту Ніжинської міської ради. Відповідно до статті 30 регламенту Ніжинської міської ради, пленарне засідання, у нас сьогодні не сесія, ми чогось так завжди називаємо це сесія. Сесія Ніжинської міської ради складається як із пленарних засідань, так і засідань депутатських комісій. У нас сьогодні пленарне засідання Ніжинської міської ради. І в статті 30 регламенту Ніжинської міської ради написано чітко, що пленарне засідання Ніжинської міської ради закривається виключно після обговорення всіх питань, які винесені на порядок денний, а також за голосуванням депутатів. 32 пленарне засідання сесії Ніжинської міської ради, я рахую, і про це говорить закон і нормативно-правові акти, на основі яких діє Ніжинська міська рада, говорить про те, що 32 пленарне засідання не було закрите. І воно продовжується, це друге засідання пленарне, 32, а не 33. І підстав, як ви у своєму розпорядженні хуліганських дій, не прописано ні в законі, ні у регламенті ради. Це по-перше. По-друге, знову-таки стає питання про професіоналізм юридичного відділу. Чому юридичний відділ вам не розтлумачить такі явні речі, які ви робите, отакі порушення закону? Чи вони вас підставляють, чи я не знаю, що. І потім, стаття 36 регламенту цьому, ви зараз порушуєте закон, хоча ви, відповідно до статті 36 регламенту нашої ради, повинні навпаки забезпечувати виконання положень регламенту при роботі Ніжинської міської ради. А ви саме його порушуєте. Це один виступ, коли вже нормально могли провести сесію. Закінчити, у всякому случаї. Ви говорили про те, що питання, які розглядались на той пленарному засіданні, були дуже важливі для нашого міста. Чому ж пройшло 11 днів, і ми тільки на 11-й день собираємося? Чому не була созвана сесія або продовжено пленарне засідання на наступний день, якщо це так важливо для нашого міста? Оце у мене таке інформація, таке до вас запитання. Я керувався крім законом, законовищим регламентом і відповідними консультаціями, в тому числі юридичного відділу і деяких депутатів. Що стосується, чого не скликав зразу сесію, ну, по-перше, я проходив певний період реабілітації і знаходився на, скажімо, лікуванні. Що стосується питань, які виносяться на сесію, вони ті ж самі, які були винесені на минулу сесію. Я думаю, що суттєво це на сам процес чи на якихось, скажімо, не несе за собою ніяких негативних внесок. Я вважаю, що порадившись із депутатами, порадившись з юристами. А з ким ви радитеся з депутатами, мені цікаво. Ви завжди кажете, я порадився з депутатами, я порадився там із, як ви говорите, здоровою частиною депутатського корпусу. Саме що не здорова частина, чи яка радить зрозуміло, радить. Значить, я вважаю на свій розсуд, з ким я раджусь, але практично. Ви радитесь практично розмовляю з кожним із вас. Ну, може, з вами такий спосіб, такий от зараз. Це може бути виключено. Тому от чим я керувався? Що я робив?